Вероніка Міньковська – восьмикласниця, проте вже думає над майбутньою професією. Наразі цікавиться IT-сферою. Мені подобається робота, що там не потрібно працювати з багатьма людьми. Дівчина – одна з учасниць проєкту «Професійні обрії». Каже, що вагається у своєму виборі, тому хоче дізнатися більше й про інші спеціальності. Для мене це таке досить потрібно, тому що я не зовсім розумію, ким я хочу стати, і для мене дізнатися більше нового – це буде дуже корисно. Для сучасної молоді діджитал-професії – крок до самореалізації. Тому департамент соцполітики Вінницької міської ради і запустив проєкт «Професійні обрії». Тут залучені дітки, цільова аудиторія з 13 до 17 років, але саме сімей загиблих захисників і захисниць ми доповнювали також дітьми з внутрішньопереміщених осіб. Мета цього проєкту – обрати професію, яка буде корисною, яка буде актуальною, щоб не було, що навчаєшся на одному, потім змінюєшся, відповідно, втрата часу, тому це надзвичайно важливо. А дізнатися, хто такі копірайтери, маркетологи та SMM-менеджери, допомогла спікерка Юлія Шандра. На власному досвіді жінка хотіла розкрити кожну спеціальність. Будемо спільно обговорювати кожну з професій. Я буду дізнаватися, що вже знає молодь про ці професії, і доповнювати їх, ділячись своїм досвідом. І я хочу, щоб максимально користі діти отримали від тієї інформації, яка буде сьогодні подана, і щоб вони її використали в подальшому, уже коли будуть підбирати для себе якісь професії під час вступу. Вінницька молодь і надалі буде ознайомлюватись із професіями майбутнього. Проєкт триватиме до кінця травня. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».